Депутати молдовського парламенту збирають підписи за імпічмент президенту Ігорю Додону. Ініціаторами виступили члени ліберальної партії. Аби зареєструвати законопроект про початок процедури імпічменту, необхідні підписи 34 депутатів зі 101. Ліберали невдоволені тим, що, цитую, «Додон продовжує просувати в Молдові інтереси Росії». Останньою краплею стала відмова президента відправляти молдовських військовиків на міжнародний вишкіл. Нагадаю, 5 вересня Додон заборонив воякам брати участь у навчанні Rapid Trident 2017 в Україні. Утім, вони його не послухалися і все ж таки приїхали.